старої кімнаті пустували, яку пригоду стрінемо, тоді ще не знали. І враз екран комп'ютера неначе заморгав. Хтось незнайомий визирнув і так до нас сказав: «Ей, привіт, мене не бійтеся, я Іхтісом зовуся, і з вірусами злісними безстрашно я борюся. Запрошую всередину, комп'ютер – це мій дім. То що, тримайтеся, за мною всі ходім!» Бачу, розкадровку ви вже закінчили. Тепер можемо визначити, хто якого героя аніматиме. Чур, заєць мій. Який ти спритний, заєць мій. Ей, а як же я? Я теж хочу зайця. Ви знову за своє? Давно сварилися? Пропоную кинути жереб. Давайте, це по-чесному. Так, а тепер заплющіть очі і тягніть. Єс, у мене зайчик. Подумаєш, у мене сова. Теж непогано. Ура! Мишка. Білочко, ми з тобою подружимося. От і добре. Тоді я налаштовую звукову карту, щоб записати звук. А ви поки що придивіться до своїх героїв. Хм, яка ідилія. Нічого, зараз я все виправлю. Начувайся, Іхтіс. Ну де ж це воно? Скільки мотлоху. Знайшов! Це новий вірусозаражувач? Ні, бовдуре! Це новий вірусозаражувач! Дивись! Бачу, ти нікчемний слуга! Це ти, бовдур! І плани твої дурноваті! На кого я працюю? Що? Як ти смієш? Ідеї під сонце дітлахам! Мерші! Один, два. Як мене чуєте? Один, два, три. Діти, відгукніться. Діти, відгукніться. Заєць, заєць, зайчик, пострибайчик. Дурниця, ти ж хотів зайця. Хм, а тепер не хочу, він тупий. От якби... Ага, ідея. Ось так. Супер. Клас. Я теж не хочу мишку. Зроблю з неї. А ти, Білко, будеш суперсолдатом. Ну ось, тепер інша справа. Ну, Білко, покажи їм. Заєць, давай. Тепер начувайтеся, буде вам. То ти так? На тобі! Відчепися! Ти що, оскаженіла? Ти вперта дурна бездарність. А ти чудовисько. О, а це що таке? Мене ж не було лише мить. Що відбувається? О, Іхтіс, знову цей зануда. Ти нам вже набрид. У всіх друзі як друзі, а у нас якась риба. Зараз ми зробимо з тебе акулу з отакенними зубиськами. Будь ласка, якщо ви так хочете, буду акулою. Ай, ти чого? Досить акули! Досить так досить! Що до кулі від боулінгу? Задоволені! Ні, припини! Іхтіс! Будь ласка!
ось він я. Ой, що це з нами було? Вірус невидимий, але дуже-дуже підступний. Вірус незадоволення. Він пробирається в людину глибоко на клітинному рівні і руйнує її структуру. Але як ти його впізнав? Без сканування. З мене вистачило того, що я побачив. Ви побиті, ваші персонажі взагалі аут. Іхтіс, ти знову нас врятував. Класно мати друга, який завжди прийде на допомогу, коли нас глючить. Іхтіс, вибач нам. Ти найкращий. Ми не хочемо іншого друга. І герої наші також хороші. От так, радіти з того, що маєш, найвищий пілотаж. А класні мультики ми робимо разом з Іхтісом. Ага, давайте щось подивимося.